Гучні скандали з ситуацією навколо виведення американських військ з Іраку, якого зажадав парламент країни. Чому лист зі згодою забрати солдатів оголосили несправжнім? І які насправді плани у Вашингтона? Дмитро Анопченко стежить за ситуацією. Напередодні це стало сенсацією, коли авторитетне агентство Reuters повідомило, очолювана США коаліція погодилася вивести війська з Іраку. Послалося при цьому на лист, який штаб операції передав іракським військовим, і де йшлося, поважають суверенне рішення Багдада, а отже починають передислокацію військ і підготовку до того, щоб залишити країну. В іракському військовому відомстві пресі підтвердили, лист справжній. А ось у Пентагоні все це викликало ефект бомби, що розірвалася, оскільки з'ясувалося, що навіть перші особи американського військового відомства нічого про таке листування не знали. Міністр оборони країни Марк Еспер, вийшовши до журналістів, розгублено сказав: «Я не знаю про цей лист. Ми з'ясовуємо, звідки він надсилався». Але якщо щодо листа глава Пентагону був не в курсі, то про плани США все-таки висловився чітко, сказав, рішення залишати Ірак немає і крапка. Трохи пізніше глава прес-служби Пентагону Аліса Фарах розповсюдила заяву, мовляв, США не змінюють планів щодо присутності в Іраку. Але звідки тоді офіційний лист взявся? Кореспондент CNN в Пентагоні Барбара Стар оприлюднила в ефірі телекомпанії офіційну версію, яку почула від голови комітету начальників штабів генерала Міллі. Лист, як він сказав, я процитую, всього лише чернетка. Він є хибним, він ніким не підписаний, його не повинні були поширювати. Лист погано сформульований, його сенс – виведення військ, але цього не відбувається. Генерал Міллі додав, це все помилка, хоча лист, точніше його чернетку, було відправлено якимось іракцям і стався витік в пресу. Пентагон тепер розпочне внутрішнє розслідування, а у преси з'явилося ще більше запитань. Це ж військові, у яких без вказівки зверху нічого не відбувається. Хтось же віддавав наказ і готувати, нехай навіть чорнетку листа, і відправляти потім цей лист. Тому преса зараз і має думку, що, можливо, в самій коаліції є розбрат. Хтось хоче піти з Іраку, ну а американці вже постфактум оголосили все помилкою. Адже на відміну від Штатів, де на всіх рівнях заявляють, ми не підемо, європейські союзники США такий варіант не виключають. Та ж Німеччина сьогодні повідомила, готова передислокувати частину контингенту своїх військових інструкторів з Іраку до Кувейту, Йорданії. Але план Вашингтона інший – нарощувати сили на Близькому Сході. І найближчим часом Сполучені Штати планують направити на Близький Схід бомбардувальники Бі-52 і кілька сотень військовослужбовців. Після чого кількість американських військових в цьому регіоні сягне 80 тисяч людей. А на Ірак вирішили натиснути. Вашингтон-Пост опублікувало сьогодні інформацію, яку, мабуть, спеціально злили пресі. Білий Дім і Міністерство фінансів США почали підготовку пакета санкцій. Зокрема, розглядається можливість заборонити американському бізнесу працювати в Іраку і мати справи з іракськими компаніями. Вкрай незвично, коли обмеження загрожують запровадити проти союзника, якого США 20 років підтримували, витративши сотні мільярдів доларів. Але в команді Трампа хочуть тепер подивитися, чи підуть в Багдаді далі слів і гучних заяв, якщо знатимуть про загрозу санкцій. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер».